Стало відомо, що після збиття шахедів на Київщині цієї ночі від падіння їхніх уламків у Бучанському районі загорівся приватний житловий будинок. Про це розповіли у Державній службі з надзвичайних ситуацій, обійшлося без постраждалих. За словами очільника поліції Київщини Андрія Нібитова, господиня будинку, почувши повітряну тривогу, своєчасно прийшла до укриття. Як раніше вже повідомляв обозріватель, вночі 2 серпня Росія знову атакувала Київ та область. Усі ворожі цілі були збиті протиповітряною обороною.